Бути солдатом і захисником – така роль зараз у попереднього героя. І таке амплуа на себе приміряли зараз чимало акторів та діячів культури. За покликом серця вони пішли боронити батьківщину. Та й зйомки художніх та ігрових фільмів, серіалів нині на паузі. Чим зараз займаються кіношники? В якому стані взагалі український кінематограф? Розпитаємо гостя ефіру. Тож з нами на зв'язку зараз Артем Колюбаєв, голова Ради з державної підтримки кінематографу, член Європейської та Української кіноакадемії, член Оскарівського комітету України, продюсер. Вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, пане Дмитро. Артеме, ми тільки-но подивилися сюжет про воїна, який був пов'язаний з кіно. Зараз він воює на фронті. От, чи багато зараз акторів, працівників кіноіндустрії України боронять батьківщину на передовій? Так, дуже багато. І моїх друзів особисто, на жаль, загинув мій друг Паша Лі, він один із перших доєднався до оборони і загинув під Ірпінем. Наразі зараз воюють мої друзі Олексій Тритенко, він актор, режисер, Сергій Журакіївський воює, Ахтем Синтаблаєв, Володимир Яценко, Юрій Грузинов. Є така вже навіть кіногрупа, да, та воєнні так вже жартують, що окремо кіношників на війні так називають. Дуже багато долучилося, хто пішов на передову, а хто допомагає, волонтерить. Ну, кожен на своєму місці, але кіношники всі приймають активну участь у ситуації, яка зараз відбувається у війні і у всьому, що довкола. Ну, от, до речі, я знаю, що багато наших кіношників зараз пішли волонтери, як ви сказали. І я бачу, чи не кожного дня на вашій сторінці в Фейсбуці заклики до того, щоб то ви збирали автомобілі, то накарети швидкої разом із ведучим Юрієм Горбуновим. Постійно ви закликаєте донати. То розкажи детальніше про це і скільки вже автівок ви передали взагалі працівники кіноіндустрії. Дякую за запитання, Дмитро. Наша громадська організація «Спілка підприємців теле- та кіновиробництва», вона існувала до війни, але під час війни ми переформатували і об'єднали навколо себе не тільки представників кіновиробництва і телевиробництва, а й досвідчених юристів, нотаріусів, і будь-хто може доєднатися до нас. Дійсно, ми проводимо велику активність. Вже на сьогоднішній день 74 автівки ми завезли для ЗСУ, із них 6 карет швидкої допомоги. Так, дійсно, Юра Горбунов є моїм колегою по Раді з державної підтримки кінематографу і так само доєднався до спілки. Одним з перших проявив активність, і ми разом намагаємося. Зараз триває збір на 3 карети швидкої допомоги, які ми оголосили разом з блогерами та представниками шоу-бізнесу. І так, ця робота постійно триває. Ми, окрім того, що завозимо авто, так само допомагаємо з логістикою, з гуманітарною допомогою в вигляді медикаментів, засобів першої необхідності та харчування. І ми працюємо так само, актори, там Влад Никитюк, Андрій Ісаєнко працюють у нас волонтерами. Маю на увазі, не працюють, а волонтерами є і розвозять цю допомогу по всій Україні. І навіть на місця, де проводяться бойові дії, там, де ця допомога найнеобхідніша. А за фахом іноді хоч доводиться працювати? Що нині переживає українське кіно і там знімаються нові фільми, серіали? На жаль, фінансування все, яке було виділено на цей рік для Державного агентства з питань кіно, забрали на потреби армії, це зрозуміло. І всю роботу, яку зараз ми проводимо, вона зводиться до того, що ми відвідуємо всі світові майданчики, кінофестивалі і намагаємося шукати альтернативні засоби фінансування українського кінематографу. Тобто ми залучаємо міжнародних партнерів, різні фонди, ми намагаємося збирати на спеціальний рахунок Державного агентства з питань кіно кошти для підтримки українських кіновиробників. І наразі знімається дуже багато документального кіно, і дуже багато документального кіно, яке знімають саме про війну і про те, що відбувається, про звільнені міста, про людей, які лишили Україну, про людей, які повернулися, про людей, які втратили все. І таке кіно зараз знімається. На жаль, зараз проблема з ігровим кінематографом, тому що
ну і за відсутності фінансування, і за відсутності можливості знімати в таких умовах, тому що коли повітряна тривога, то ну знімальний процес необхідно припиняти. І ми працюємо над тим, щоб відновити знімальний процес ігрового кіно, і сподіваємося, що будуть досягнуті певні перемоги в цьому напрямку, і ми розпочнемо цю роботу. Ми маємо так само незавершених фільмів список, десь 30 фільмів, на які ми так само шукаємо фінансування на міжнародних майданчиках, на кінофестивалях, серед партнерів, серед меценатів. І для того, щоб закінчити те, що зараз там на постпродакшн періоді, те, що там треба небагато дозняти, змонтувати, VFX потрібні. І для цих цілей шукаємо фінансування, щоб бути представлені на світових майданчиках в наступному році і через рік так. Я думаю, що зараз збільшилося пропозицій і плани знімати кіно саме про війну, так, ігрове? Так, ігрове кіно про війну, але ви ж самі бачите, скільки документальної хроніки і те, що відбувається і зафіксовано ну, документально, це неможливо перебити ігровим кіно зараз. І тому я думаю, що до ігрового кіно ще дійдемо. Давайте переможемо, давайте виграємо цю війну, і тоді вже назнімаємо переможних фільмів про наших героїв, про те, як ця війна проходила, і про все інше. Наразі, я ж кажу, ще дуже багато живої, реальної документальної хроніки. І, звісно, з цими фільмами потім поїдемо на Оскар, там переможемо. Обов'язково. Я чув, що українські кінотеатри, зокрема, знаю, що в Києві ось планується днями проводити безкоштовні сеанси з показу українських стрічок. Якось радились вони з вами, з кіноакадемією українською, щодо відбору цих стрічок? Якщо ви маєте ініціативу «Кіно заради перемоги», то це ініціатива Державного агентства з питань кіно, до якої ми долучилися громадськими організаціями, до якої долучилися всі продюсери, які бажали, щоб їх кіно було показано. Це великий перелік українських фільмів, створений за останні роки, і це кіно заради перемоги. Воно зараз подорожує по всій території України, навіть по містах, де дуже близькі воєнні дії. І це така ініціатива там за пару місяців показати потенціал українського кіно. І так, ці перегляди абсолютно безкоштовні. Вони також відбуваються і для військових, відбуваються в військових частинах. Наша команда подорожує з цим проєктом, я ж кажу, вже по всім областям. І в Києві так само будуть покази. І до Дня Незалежності буде покази. Так само є в нас ініціатива, це CineMade, це марафон українських фільмів по світу. Вже 25 країн показали українські фільми. Там це благодійні покази, на які так само збираються кошти на спеціальний рахунок Державного агентства з питань кіно на підтримку українських кіношників на війні та на підтримку проєктів, які не завершені. Артеме, ви зараз можете оцінити, на яке майбутнє чекає українське кіно? Зокрема, якщо торкатися фінансового, творчого питання, мільйони людей покинули Україну, серед них чимало дотичних до кіноіндустрії. Це втрата робочих рук, творчих одиниць? Я маю надію, що Кабінет міністрів усвідомлює потенціал українського кінематографу і розуміє значення наразі цих наративів, які потрібно знімати, і документально, і ігрове кіно українське, яке має бути виходити. І фінансування буде відкрито і збільшено навіть, тому що під час війни це надважливо мати, можна сказати, що це як агітація, але це агітація в гарному змісті цього слова. Це наша українська ідентичність, це про нас, про наших героїв і про те, хто наш ворог і так далі. І таке кіно має бути, і ми маємо його починати знімати. Щодо того, що багато людей, так, багато людей покинуло, особливо дівчата, які можуть покидати територію України вільно, вони поїхали. Але я хочу сказати, що багато кіношників на місцях, які зараз поза Україною, намагаються нам допомагати, організовують і благодійну допомогу, організовують і прокати, і фестивалі. І все це робиться задля популяризації українського кінематографу і задля допомоги українським кінематографістам. І ця допомога також дуже важлива в цей час.
Артеме, не можу не спитати. Зараз багато інформації навколо Довженко-центру щодо його реорганізації. Багато хто пише, що фактично це ліквідація Національного кіноархіву. Що вам відомо про це? І чи дійсно існують плани побудувати на місці Довженко-центру торговельний центр? Ні, Дмитро, планів з ліквідації Довженко-центру немає, і якщо вірно читати документи, а не просто там якісь підхоплювати чиїсь думки з цього приводу, то там чітко зрозуміло написано, що ні про яку ліквідацію мови не йде. На жаль, до цього центр Довженко опікувався Міністерство культури України, і якщо ви бачили, там вже давним-давно збудований житловий комплекс на частині території Довженко-центру, але буде робитися все можливе, щоб зберегти Довженко-центр в тому вигляді, в якому він є, а реорганізація стосується тільки його діяльності і для того, щоб зосередити його діяльність саме на заходах, які там відбуваються, і об'єднати всі архіви, які там зараз знаходяться під Державним агентством з питань кіно, в єдиний. Тобто є там наказ, і якщо з ним ознайомитися, там все це видно, і, ну, повторюсь, ніякої мови про ліквідацію не йде, тому зради немає, нічого поганого не відбувається. Є просто там доцільність використання бюджетних коштів і реорганізація в тому змісті, що об'єднання схожих інституцій в одну і продовження. А вже ж архів буде збережено, а вже ж він поповнюється кожен рік, і ніякої мови про те, щоб щось з архівом трапилось, не йде. Дякую, заспокоїли. Артеме, дякуємо. Дякую вам. Дякуємо за те, що ви робите для України, для українських кіношників, так, які воюють. Ми почули багато відомих прізвищ, про деяких я навіть і не знав, що вони на фронті, тому що ці люди просто мовчки не заради піару, а роблять для України велику справу. Ми вам дякуємо за те, що ви навіть в такі складні часи продовжуєте підтримувати українське кіно. Артем Колюбаєв, голова Ради з державної підтримки кінематографу, був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо марафон.